Добрий день, це канал «Я і мої кози», і звати мене Люба, і ми пасемося в лісі. Козульки пасуться, мазульки мої, я коло них плутаюся так само. От. І поки кози пасуться, ми будемо балакати. Розсуждати, думати, гадати. От. О Боже, що морду павутиня запутала? Так, то треба тако палку перенести і йти поміж дерева. Во, знову павутиня весь. Кози, що ви такі низенькі, що ви павуків не обтираєте? Ні. От, ну, а кому мої відео інтересні і корисні, не забудьте підписатися. Поставити лайк, написати коментар, задати питання. От він захотів листя, і він не поступиться. Дядько козьов йдуть. Дядько Кастрат. Ні, я за старого казала. Який він старий? 1,5 року, але ж. Але ж старий же. От. Які 2 роки? Що ти сплітаєш? А що то, опеньки на ньому? Чи то собачі гриби? Це до цього собачі. Да. А гриби, а оті ні. Ну вони, я навіть не знаю, що то за гриби. Бачу, тих от того під низом є. Ні, то чого. Поганка та. Не руш їх. Собачі. Ой, ми зійшли стежки, треба нам вернутися. Ілюшка, доганяй бабу! Ілюшка з мамою там. Дивись, як дерево гиляка закрутилося. Ну, то й що? Доганяй бабу, де ти, хлопчик, котик бабин, ходи. А? Ні, зараз вийдемо на поле. Ми зараз ще блудимо по лісі. Ну, ні, ще не на полі. А поки ми ходимо по лісі, то будемо балакати ми на таку тему, як чи можна, чи стоїть, чи треба, чи не треба оставляти козичку чи козлика на тримання. Вона суха та сосна догорівся. На тримання від первокотки. От. Оце таке діло. Чернишику, отстань від Аськи, бо зараз я дам тичкою по плечах. Ой, питали, питали, розсуждали, чи треба, чи не треба, чи стоїть, чи не стоїть. Бо якийсь такий ходить міф, що якщо... Чи легенда, як мала каже. Якщо від первокотки, то козеня не потрібне. І вони йдуть тільки на утилізацію, тобто на м'ясо. Ну, я б сказала так, це неправда. Дивись, які поняття. Ну. Гарно. Це він за маленький. Да, для тебе він за маленький. От, через те, що якщо козеня від хороших батьків, мами, тата, сам перед тата, тоді мами, ну козлик мами, тата. От, це нема різниці, от, коли, від кого він родився, ну від якого окоту, першого, другого. Ната, Івлюша, дивися, бо козел де в заді. Він то й оминає, вроді, але щоб часом де боком рога не зачепив. От. Так що я рахую, що це придумано, для чого не знаю, але це неправильно. Якщо козлик від молочної мами має молочні задатки, класні. От. Хай там живе. От. Має класні молочні задатки. Чого би
його не тримати. Я, наприклад, в це не вірю, що це не стоїть. У мене були кози, я тримала від первокоток, і якщо вони мають молочну лінію, вони мають молочну лінію. Вони це молоко мають. Ну, якщо вони їх не мають тих задатків. Вона в дерево вперлася, на вершку берези завісилася. Вона стовбур гнилий, вже зогнив, а тільки що на березі тримається. О, що страшно, вона так хіба зогниє, посередині зломиться. Бо так вона там не вискочить з розчохи тієї. От. А гілка не зломить? Зайка, Ілюша, почекай, не прийде вперед. От. Пташечка пір розгубила гарненьке, таке трохкольорове. О. Ні, це трохкольорове, просто розкрасили. А якщо ви тримаєте кози і кажете, що воно не так, ну, значить, у вас, може, недобрі кози. Може так, що знайшла горішка. От горішка знайшла. Горішка гарненьку знайшла. Ага. Я знайшла горішка. Ага. На лускинчика. Положив кишеньку. Вдома розіб'єш, зубами не кусай. Бо дам по зубках. Як будеш кусала. Мой тут горіх паде який. Горіх не впав, сміття повно. І оце таке діло. Ну, якщо коза давала пів літри молока, ну де вона вам дасть тоді гарне потомство, буде мати гарне молоко. Коза, чи там козьол, верніше. Треба. О Боже, а чого це тут так дорога заросла? Оце то да. Весною ходила, така дорога була широка. Такий виїзд. А зараз так заросло. Капець, капець. Таке беття. Таку бетю лізти, я йшла сюди, що тут файна дорога. Пішли кнопка. Ти від мене нікуди не відходиш, да? Ай, ти моя мишка. Ага, ага, ага. Я коло тебе. Коло тебе, найнякше. Ой. Ой. Та ж йду, я не осталася. Йди. Ми йдемо разом, я з вами. Ти хочеш бзини, на. Їч. Є, є кнопка, тут кнопка, де кнопка, тут вона. Кнопка їсть. От. І всі вони, якщо мають догляд, мають молочну лінію, можна і козлів, і козів, і телят, теличок оставляти. І всіх підряд. О, ми вийшли із лісу. Ми вийшли із лісу. А кози полізли їсти жолуді. Дуба. От амазуни козячі. Ти попікнув? То почухай, як попік, ні страшного. Ні, ні. Ну то ж дуб, він же ж крихкий, дитино. І кози собі хрумають. Листячко. Зараз ми підемо сюди далі, в тої хащі. У нас тут взагалі красота. Красота, красота. Так що, робимо висновки. Якщо молочні кози мають молочні задатки, можна тримати від первокоток, і від другокоток, і десятикоток. А якщо коза не молочна, то ви їх тримаєте, хоч як та коза має 20 окотів, все одно те саме буде. Коза не має молока, козьол вам не передасть тоді той козлик молочності. Якщо козичка від козла такого, що нема молочних задатків,
теж буде те саме, молока не буде теж. Так що дивіться, вибирайте, а те, що там кажуть від первокотки недобре, це все міф. Фількіна грамота, як я кажу. Оце таке діло. От є. От. Так що такі-то справи. Ой, у нас, яке нині вересня? 24 вересня? Ну, жаріще таке. Не знаю, коли там те відео моє вийде. Ну, вже з неділі в нас передають похолодання. Дощі передають і похолодання. Кози пасуться. Куди ти погнала? Мій козьол нагадався пастися. Відійшов від всіх і пасеться. Зараз пару хвилин попасеться і буде знову гонив за козами, провірки робив. Ну, ті, що вже покрилися, він за ними не гонить. Я думаю, що вже Бог дасть, вони будуть кітні. І все буде в нас хорошо. Якщо, то вже 4 кузі в мене є покритих. От. Хребет. О, а ще залишилося в мене 2 негуляних. Ну і кнопка, як розкотиться, то тоді ще вона останеться не покрита. Ну, я думаю, що вона десь ближче весни, аж тоді зірветься до козла. От, і оце таке діло. Ось такі сосни сухі є. Такі великі, високі, дуже великі. Красота, а які хмари гарні в нас. Яка погода. Що? Бабушка, не хочу бігати. Дітиська бігають, бавляться. Оля з Ілюшкою доганяє Наталю. Рішили, хай, мамо, ми пожнемо кози з тобою, одихнемо трошки калтужі, що мені шкода, чи що. Ось це ж таке діло. Давайте, оце такі діла. Оце так ми пасемо кози. Оце там така красота у нас. Другому. Ліс. І зараз ми в ті ліси зайдемо. Подивимося, чи там нема яблунів. Чи нема на них яблучок. От. Кози за мною скрізь. Якщо я йду, вони за мною. Люблю кози пасти. Хороше створіння. Мазуни такі. Знайшли гиву. Чернишику, йди пасися, йди. Ти йдеш до нас? Ну йди до нас, а ти перелізеш через ту велику траву? Треба руку, йди без руки до баби. Баба тебе почекає, баба вертатися не хоче. Ходи, ходи, поволі, не спіши. О, по козячих слідах йди, йди сюди. Йди сюди, донизу так йди. Йди. Так, а тепер повертай до баби. О, а тепер до баби котися. О, так, бачиш стежечку? І диви, який ти, баби, хороший хлопчик. Давай скажемо всім пока-пока. Пока-пока. Кажи, гарних днів вам і хорошого настрою. Днів і пать. Всім всього найкращого. Хто не підписався, не забудьте підписатися, поставити лайк і написати коментар. До зустрічі в слідуючому відео.